Доброго вечора. Ми з України. Вітаю, з вами Гроші. Ми продовжуємо проходити Layers of Fear. Створюємо далі свого персонажа, але ми граємо начебто за дітей. Це їх історія. Так, тихо. Нам дали ключик, я вже не пам'ятаю від чого. Від якоїсь кімнати, і ми повертаємося свій будинок. Так, тут вже запечатано. Тут теж зачинено ще. Так, нам донизу. Ми можемо відчиняти по одній кімнаті. Так, йдемо сидячи. Щось мені писали минулого разу, що треба сидячи сам. Так. Тут теж. Тут відчинено було. Так, тут теж зачинено. Це що таке? Гадаю, батько хоче полагодити стару камеру. Одна з небагатьох речей, які він ще може зробити. Так, це все добре. Хто там так мухає? О, записочка. Коханий мій чоловіку, у прогнозах щодо мого стану лікар налаштований оптимістично, але обережно. Він побоїться, що труднощі, які виникли в мене при народженні Лілі, можуть призвести до певних ускладнень. Проте він переконаний, що я цілком можу привести в світ ще одну дитину. Поруч із тобою я теж в це вірю. Маю визнати, що болі останнім часом стали сильнішими. Та я не смію скаржитися порівняно з тим, через що ти пройшов. Мої страждання і згадки не варті. Твоя назавжди хтось. Так, може нам до підвалу треба? О, так. Що у нас у підвалі? Коли світ стає занадто жорстоким, шукаємо де сховатися. Темрява буває різною. Так, я бачу манекен знову. Де я його бачу? Ага, оно він. От він мені, скоріш за все, і треба. Зараз ми тут все подивимося спершу, да? Голова. Це може бути прихисток. Що я не зрозумів. Так, тут я можу сховатися, окей. 90-90. Я голову забрав. А може бути пекло. Усе в твоїх руках. Сховав. Оп, і вона зникла. Ні, не зникла. А фокуси там ні? Такого не буде сьогодні? Ага. Це що, це все мені? Вона буває тихою. Тиша може бути порожньою. Ще одна голова. Там хтось кричить вже. Там вже хтось на мене кричить. Або промовистою. І що, я повинен головою так відкручувати? Усе в твоїх руках. У мене ліхтарика нема. Все в моїх руках. Темрява буває самотньою. Тут булет. Так, ну це останній хоча б. Самотність може бути вироком. Так, ця фраза мені не дуже сподобалась. Про вирок? Так, це було не страшно. Такий собі щось скрімер, чесно кажучи. Все. А може бути другом? Яким другом? Темрява не може бути другом. Усе в твоїх руках. Так. Що, ще раз сюди пертися?
Кажу, серйозно? Мене і так тут вже лякають всі, хто можуть. Інколи краще сховатися, пустити темряву до себе. В нього... Він... А чому він відвернувся від мене? Це не дуже щось. Батько, йде швидше, лізь всередину! Голосний крик! Так вона сховала чи ні? Я встиг? От клоунада з цими манекенами. Що мені голову треба підібрати тобі? О, це мені. Це чудесна земля, без сумніву. Але як мені потрапити додому? Додому? Чому ти хочеш повернутися в таке жахливе місце? Так, плакатик є. Можу вийти, схоже. Голову... А, я не можу їх прикрутити. Все, шуруємо звідси. О, кіно, кіно, кіно продовжується, чуєте? Тихо, вже почалося. Де тут якось? От так, щоб видно хоча б було. То якась гідра. Схоже. А, все, ну, кіна не буде. Ще один ключик. Дитяча кімната. Це вона, здається, на другому поверсі. Ходімо, він розсердиться, якщо прийде, а нас немає. Так, зараз я тут знову застрягну. О, ні, не застряг. Нічого собі, ви бачили, я тут не застряг. Вау. Що це таке? Я думав, що знаю, але... Вже не впевнений. О, Джиммі, спочатку річ має бути формою в тебе в голові. Інакше так і залишиться безформною. Знаєте, кого мені нагадую? З Resident Evil 7 чи 8, я вже не пам'ятаю. Там були такі персонажі, котрих треба було вбивати. Щось схоже. Скрімер? Вау, якісь очі. Чи то не очі? Просто дві крапки якісь. Падаємо. Нам здається, от... Тепер ти пишеш про їхнє минуле? От сюди нам здається, да. Так, а тут? Ага, бачу. Скарби. Тепер твій вихід. Так, нам нагору. Це відчиняється? Скарби я можу залутати якісь? Де лут? Лут де? Аго! Ти який... Поганець. Нюмо, підніми. Ага, зараз я тобі помчуся. Зараз ми постріляємо. Здається, ми помінялися ролями квартирмейстера. Будь проклятий ти і твої ляльки-заколотники. Легко тобі не буде, обіцяю. Якщо сьогодні я згину, то від твоєї руки. Від твоєї. Мотор. Який мотор? А чому мені її вбивати? Я не хочу. Опа. Що таке, га? Так. Запізно створювати персонажа, хлопчисько. Ти ж хочеш бути як я? Стріляй, це байт. Пішов до дупи. Добре. Що ми для тебе, просто іграшки? Грай свою роль. Пішов до дупи. Вибору немає. Думав, ти зможеш стати мною? Ти завжди будеш маленьким наляканим хлопчиськом. Який жах. А я її не вбивав, ви бачили. Ми майже з нею домовились. Але вона мене не послухала. Як мені вилізти звідси тепер?
Що, ти знову мене чіпати будеш, ні? Не хочеш? Ну і шуруй. Лілі? Ти як? Так сюди вийти не можу. Лілі! Лілі! Ага! Ага! Мене хотіли забайтити, щоб я її вбив. Так і сталося, тобто то була не я. Що? То й мене, що була мить тому, вже нема. Тепер я можу стати кимось іншим. Коротше, мені здається, я все правильно зробив, що я її не вбив. Бо, типу, я молодець. Так, тепер я можу вийти. Вийшли ми... О! Роззява боцман. Трохи лінкуватий. Взагалі-то дуже лінивий. Якби міг весь день сидіти, склавши руки, сидів би. Та піратська справа кличе, і капітан наказує. Так, це прохід наш, окей. Ще щось тут є? Схоже, що немає, все. Йдемо додому. Ні, не додому, чуєте? Так. Ніхто їх не розуміє. Ніхто не зрозуміє тебе. Та як мене ніхто не зрозуміє? Що брешеш? Не бреши. О, кіно, кіно далі. О, це точно посилання на цей, во. На піратів Карибського моря. Там точно така сцена була. Все, це точно. Це, коротше, ми дивимося піратів. Дивись, це найкращий момент. Це пірати Карибського моря, кажу вам. Воно чорна перлина, то це його голландець і кракен. Все, все ідеально, все підходить. Ну ж бо, ми не можемо тут залишатися. Кабінет. Це що за кабінет? Кабінет... А, мабуть, кабінет батька, там, де він малював. Схоже, нам туди треба. Це він на першому поверсі, здається. Так, що у нас цього разу? Капелюх, знаю. Відтепер я буду капітаном Бейнсом, чорним мандрівником. Але капітан Бейнс не дівчисько. Прикусіть язика, квартирмейстера. Я можу бути ким забажаю. Якщо ваша голова замала для великих ідей, викиньте її за борт. Це капелюх Джека Горобця. Я вам кажу, так і є. Так, а тут очі так і є? А ні, тут же інше. Бачите, тут ця кімната змінюється. Тепер піратська, піратська фігня. Піратська тема в нас. Так, тут можна пробігтися, наче. Тут мене не жруть. Так, тут зачинено. Сюди я не можу. Сюди я можу? А ну, ходімо на перший поверх. Мені здавалося, що це ключ від кабінета батька. Так, оцю точно не можу. Да. А сюди от. Ні? Серйозно? Нам реально, схоже, треба туди. Так, ну йдемо повільно. Я не можу швидко тут бігати, бо мене можуть тут жерти, я так зрозумів. Мені не хочеться заново все проходити. Тому ми не поспішаючи йдемо до кабінету. А, ну так зачекай, а це не той самий кабінет. О, це що таке? Не знаю, просто щось собі забрав. Мідас старновий, понад усе любить золото. Чує його з іншого кінця світу, тож завжди веде корабель до скарбу. Ще одна частина. Це що, ракета якась, чи що? Так, там можна натиснути, але поки що ні. Да. Ракета реально якась. О, це мені. Це таке, що мені треба. Ага, все правильно. Ми будуємо ракету. Все, ракета є. Запускаємо її. Щось, якась бета-версія ракети. Що не підходить? Портрет.
Картина така собі щось. Що не запускається? Давай я звідси натисну, ні? Це я вже брав. Так, а що змінилось? А, може... Тут зачинено. Ага, треба увімкнути. От сюди. Все, запускаємо. А, нам сісти. Все, полетіли. Не знаю куди, але ми полетіли. Мій брат. Він завжди був поруч. Ходив за мною по п'ятах. Мовчазний і з сумною посмішкою. Як тепла тінь. Завжди поруч, та наче десь далеко. Часом, коли темрява вкривала місто, ми вислизали з дому. Він підводив очі до неба, дивився на зірки та бачив їх. Натомість він бачив у них тисячі палаючих душ. Його очі загорялися. У них сяяли зірки. Тоді я зрозуміла, що він здатний на великі речі. Він був здатний збурити тисячі сердець, привернути тисячі поглядів, сповнити тисячі очей сльозами. Мій брат. Мовчазний мрійник. Ой-ой-ой-ой, бля, тихо. Мрію, що прийде день, коли ми залишимо все позаду. Найголовніша подорож у житті. Світло на горизонті. Вогонь, який належатиме йому. Так, він міг би так багато. Він був здатний запалити тисячі душ. Змусити їх відчути себе живими. Дати їм вічне життя. Тисячі життів. Але не моє. Не моє. Ми мріяли. І наші душі, і ніби здіймалися в нічне небо. Так високо, що треба було б лише простягнути руку, аж раптом жорстка тінь. Наші мрії розвіялись, на їхнє місце прийшло щось інше. Що це таке? Щось лихе. Щось. Щось якась планета з очима. Що тут таке? Так, де я? Я так, присів. Я присів і я пішов далі. Ага, наступне кіно, що там? Ну, потопили один корабель. А інший? О, ні. Що ж тепер робитиме чорний мандрівник? Так, від чого не приймайся, колись він нам покаже, чим все скінчилося. Ванна кімната. Ми так кіно і додивимося. Так, в нас залишилось ванна кімната, зараз ми її йдемо відчиняти. І здається, ще одна. І Лілі тихенько співає. Лілі, а якщо станеться щось погане? Якщо я тебе не знайду, слухай мій голос. Збережи його в собі. І я завжди буду поруч. Завжди? Назавжди. Все? Окей. Так, що в нас тут? Ага, ось воно. Окей. Якийсь страшний у вас місяць. Це, здається, остання схожа кімната.
Де ми були під... Ми не були тільки в тому кабінеті батька, де він малював. Котрий на першому поверсі. Так, да, тут ми були вже. Тут теж були. Там були. Так, отут нам зараз сюди. А що за таке? В підвалі ми були? Да, все, у нас залишається ця кімната і оця. Це що, хлопчик якийсь? Чи що? Так, ми липкі... Ці, ні, липкі, кажу. Мокрі бандити. Ну да, це було зрозуміло. Опа. Якщо хочеш дійти до кінця, просто пам'ятай. Чудовисько страшне, але й сумне теж. Тому що, зрештою, воно загубилося, як і ми. Я думав, я хоча б пограти зможу. Не дають мені, коротше, пограти. Ні, не дають, на жаль. О, що там? А хто в нас тут? Щось... Коротше, не хочете? А, я опинився в цій кімнаті, да? Так, мені що, схоже, тут щось треба покласти? Так, тут зачинено. Ага, воно щось виросло. Так, тут зачинено все одно. Так, окей. Просто потиття йому, не знаю. Вода працює? О, вода працює. Я не дуже розумію, що мені, що гра від мене хоче. Цього я не вимикаю. Давайте оце вимкну і потицяю. Там нічого не відбувається. Мені щось якось треба робити так, щоб воно було пов'язано з тією тінью. Давайте воду вимкну. А, реально. Так, а якщо я вмикаю? Ну все, підходить? Що ще зробити? Так, а якщо я цей кран вимикаю? Щось, якийсь рух є. Ага. Все, от правильно. Куди нам тепер? Сюди, а сюди нам... А, я звідси прийшов, схоже. Так, наступна кімната. Не підходить тобі. Давай один кран. Мабуть, тобі вже треба два. Ні, два не підходить, вони бігати почали. А якщо все? Нічих прибрати взагалі треба. А ну якщо воду вимикаю і вмикаю тебе. Не хочеш ти, да? А якщо один вмикає?
Так, а ну. О! Сонечко з'явилось. Я його не бачу. Все, підходить, хотів сказати я. Але там виріс кракен якийсь, котрий мене зжер, схоже. Можливо, там треба було ще щось зробити. Скоріше за все. Я б сказав би навіть так. Так, Люсія, перша помічниця капітана. Вона нікому не дозволить зневажати екіпаж. Зневажати екіпаж або капітана. Бо вона дуже горда. Дуже горда. Опа. А що зі світ? Достатньо маленької іскри. І що буде? Пожежа? Я маленька дівчинка чи хлопчик, за кого я там вже граю. Тату, ні. Будь ласка. Куди я потрапив? Куди я потрапив? Лілі, не втручайся. Чому ти не можеш дати нам спокій? Чому? Нам, схоже, в ту дірку треба, я не знаю. Як мені знайти правильний варіант? Мені треба що, їх всі відчинити? Не варіант. Все зачиняє. Це як воно так працює? О. Я зрозумів, схоже, як воно працює. Схоже. Так, хлопчино, а ну зачекай. Тут у нас що? Може, тут якийсь лист є для... Є для мене. А ні, це ж схоже продовження. Шкода, не можна збереження натиснути. Що в тебе для мене є? Що це таке? Дивний звук. Давайте я заберу. І я не знаю, що це таке, я не зрозумів. Але я заберу. Чому б ні? Ну якщо дають, правильно? Що я загадку ту даремно розгадував, чи що? Так, ось ось друга частина тієї картинки, да? Котру ми там, там перша була. Ага, ось ось третя. Ти забиваєш йому голову дурницями. Наче від, він без того недостатньо дурний. Так, щось я тут пробігся. Ну, даремно. Так, є збереження, є око. Це ти, дурний! Ти жорстокий! Потворо одноока! Як ти мене назвала? Оближ його, чудовисько! Я такого не казав! Ать не їж мене! Все ж нормально? Я сподіваюся. От чудовисько одного ока, реально.
Так, тут зачини. Що, нам треба ховатися? За камінчиками? Чи що він хоче від мене? Який ти страшний, чуєш? Реально якась потвора одноока. Щоб зрозуміти, куди мені треба? Чи що, ти будеш в мене там стріляти, чи ото? Ой, але як невчасно. А я сховався. Я сховався. Це нормально, треба бігти далі. Ти який ти чуєш потвора реально, а якось тебе можна на заставочку? Отак. Твою пику, а куди мені бігти? Давайте сюди. Він може мені шлях показує? А, чуєте, а може я не показую? Може, і не показую. Та туди. Так давайте я сховаюсь. Нехай пройде. Бо бігти від нього мені щось впадло. Ой. Все, закінчується тут. От ти, але. А як ти то так? Мені боже за корабликами? Та боже, треба було не зупинятися. Що зупинився взагалі? Так. Тут якщо є ничка оця, значить я правильно пішов. О! Було не страшно. Я щось таке очікував вже. Так, можу знову ж таки сховатися, але навіщо? Балет, як невчасно. Куди? Де сховатися? Можу сховатися? Там нема куди бігти. Ага, дякую. Дякую, що відчинили прохід. Та ти, блед... Ого, а що такий швидкий? Я не можу зрозуміти, куди треба! Може мені назад треба? Ну він не дає мені в той бік пройти. Все, йди до дупи, я пішов назад. Блет! А куди мені треба? Що ти? Так, я швидше за нього. Гуляй, дитино, покіль твоя година. Да, щось я не можу зрозуміти, що мені треба. Він швидше за мене. Він швидше, я не можу втікти. Давайте хоча б пробіжимося, подивимося. Блед, там я сховатися не... Я можу ховатися от тільки от в такому от місці. І як мені... Ага. Все. Все, біжимо далі. А. Я вже подумав, що все. Дубця мені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це що? Посилання вже на Гаррі Поттера? На келих вогню? Блять, зараз мене кудись телепортне. Батько. Це сьогодні. Я знаю. Я навідаюся до неї. Приглянь за будинком, поки мене не буде.
А для Джеймса ти щось взяв? Це і його день також. Я мав купити щось для вашої мами. Найбільше в мене не вистачило. Отакий от батько, зрозуміло. Все? Все. Так, тут немає нічого, що можна взяти ще, почитати там. Наче не видно. Так, все, полізли до гори. Оу. А, ти зовсім як він. Дякую. Дуже дякую. Опа! Щось таке я вже десь бачив. Ні, таке не бачив. То що таке взагалі? О! Четвертий запис. Це мені... будь ласка. Лед, ні, зачин... Боляче. Боляче. Є варіант, що я сюди зайду і вже не вийду. Я більше не можу, що ти таке? Зробіть щось. Ходімо, тут більше нема чого робити. Боляче. Боляче. Що мені зробити? По типу, мені гра якось пропонує його, схоже, вбити. Ми, звісно, цього не хочемо робити. Ну, гра пропонує. Але в мене навіть немає варіантів, як його гепнути. Боляче, боляче. Та що боляче? Мені треба якось щось потягнути, схоже. Але немає взаємодії ні з чим тут. Ходімо сюди, коротше. То... Все закінчилось? Ні, містер Гарді. Це лише починається. Серйозно? Серйозно? Все тільки починається? Чому? Чому? О, кіно! Ну, на маленькому човні хтось... двоє, скоріш за все, це чоловік і жінка. І вони пливуть, це можливо. Можливо, все ж таки посилання знову ж таки на піратів Карибського моря. Де з голландця Білл Тернер і його дружина зустрілися на острові. Раз на 10 років він міг зійти на берег. О, так, немов у сні. Деревенію. Смерть батькова, моя нікчемна хволість. Ну, бо це просто якась, знаєте, просто кіно якесь, і я просто приплітаю сюди цього піратів Карибського моря. Да. Але, мені здається, це дуже схоже на піратів. Так, а в нас нема нічого. О, це мені. Дихай. Подихав. Глава четверта. Дихай. Чим дихати? О, я вже великий. Мені знову треба сідати. Блять, на себе двері відчиняти. А, все, я... Блет. Я вдома. В своїй каюті, да? Так, давайте спершу ми що? Щось нове. О, а я тебе вбив. І твого друга, да, ось я вас двоїх вбив. Точно, молодці, дивіться. Вони тепер з нами. Так, нам тепер треба четверта, четверта оця от. Послухаємо історію Джеймса. Скажи, ну, Джеймс, тобі подобається сидіти в парку? Я не знаю. Не знаєш? Напевно, так. Тут я можу бути будь-ким. Правда? Можеш бути ким захочеш? Я гадаю, я не маю бути кимось. Я можу грати кого захочу. От так от.
Так, що наш агент пише? Що відбувається? Мені сказала, ти не з'являєшся на знімальному майданчику? Вештаєшся невідомо де? Хоча, здається, режисер задоволений. Не знаю вже, чим саме, нічого не розумію. Сподіваюся, з тобою все гаразд. Твій друг і агент. Який гарний в мене агент, чесно слово. Я десь одну загубив. Оце да... Я десь одну не знайшов. Ну все, все, це провал. Це провал, що тут? Персонаж, іди до кінця. Ми майже зібрали слово персонаж. Пусти що? Та ти... Пусти в серце бурю. Яку бурю? Так, ще ми можемо піти подивитися кіно. Ага, ось оцей кубик, чуєте? Ось ми їх зібрали. Нам ще залишилось два. І питання тільки в тому, чи я вже провтикав десь, чи ще є можливість забрати. Я провтикав один, два. Два плаката я вже провтикав десь. На жаль. Причому я думав, що я тут десь провтикав. А я от зараз провтикав десь, на цьому рівні схоже. Сумно. А, можливо, вони всі були на одному місці, там, де ми знаходили оцей, здається. Просто вони змінювались, можливо. А можливо і ні. Так, тут щось нове? Побудова персонажа, поворотний момент. Відсторонись, дихай, пригадай. Шрами, що сформували особистість. Так, окей, давайте подивимося кіно наше. Це четверта плівка. Плівку я хоча б знайшов всі. Ці плівки знайшов. Тепер вони знали, звідки походять. Тепер могли викричатися і виплутуватися. Один тріумфальний виступ. А потім? Безкрайня тиша. Все? Подивилися кіно? Прикольно. Ця алергія мене доб'є. Так, щось нове написано? Ні, все те саме. Опа! Ать ми знову на кораблі. Так, що пишуть? Ми дуже близько. Я це відчуваю. Без сумнівів. Без вагань. Лише воля. Незламна. Це все, що в нас є. Це все, чим ми є. Кінець кінцем. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ха! О, в мене ліхтарик. Мені повернули ліхтарик. А це погано з іншого боку. Да, тому що знову буде цей монстр, котрий захоче мене зжерти. Так, треба дивитися хоча б тут уважно, плакати може. Покачує трішки, ну нічого. Так, там треба ліхтарик. О! Відео голови служби безпеки, кому усім членам екіпажу. Увага! Безквиткові пасажири на борту, двоє, ймовірно, діти, були помічені на нижніх палубах поруч з вантажним відсіком. Закликаю усіх членів екіпажу бути насторожі. Якщо помітите хлопчика і дівчинку, що вештаються кораблем без нагляду, затримати негайно. Ага, вони зрозуміли все ж таки, да? Блед, ніж поклади! Не махай тільки. Так, може сюди піти? А можу і сюди, о! Хіба ти не боїшся смерті? Є люди, які ні в що не вірять, і тому немає для чого жити. Жити без віри гірше, ніж мерти. Окей.
Хтось тут карти грав. Йдемо. Блет, що? Так, тут зачинено. Так, ти з ножем, ти так і стій. От до чого цей скрімер був? Просто так. Аби кудись вліпити ті скрімери, ви або їх робіть, або взагалі не робіть. Це що таке? Лілі, капітане, я знайшов. Але він порожній, нічого не лишилося. Візьміть себе в руки, квартирмейстера. Повертайтеся в укриття. Пошуки продовжую я. Але я можу допомогти. Я... Кажу, повертайся. Коротше, він, схоже, тут ховався, да? Я туди пролізти, на жаль, не можу. А вона вже пішла сама. Гаразд. Без мене в тебе немає майбутнього. Ні в тебе, ні в них. Такий варіант, що воно зараз на мене впаде. Що я отак піду? Ні, не впало, чуєте? Так. Що в нас тут? Я чую щось. Але що я вже почув? Так, там нічого немає. О, хлопчику. Нумо. Будь поруч із нею. І як вона була поруч із тобою? А, ми по типу граємо за хлопчика, нам треба наздогнати нашу сестру, да? Так, а як би тебе так... Якось... Отак, чи що? Дякую, дякую, що допоміг мені. Все, я побіг далі. Яблуко впало, її схопили. Ще одне яблуко. Її схопили, схоже. Боже мій, ні. Та вимкни, боже, задовбав вже. О, я та частина. Що ми ще не знайшли? Касету. І не знайшли, можливо, ще плакати є. Манекен впав, то не лячно. Можна щось було і краще придумати. Так, можу туди піти. Тут є щось для мене? Немає. $40,000 дверей треба відчиняти, щоб я зміг кудись пройти. Так. Що? А як мені? Це його. Ага, так я падаю, туди я зайти не можу. Коротше, в мене один прохід, це сюди. Боже, а... Як незвично. Ми перевернулися по типу? Балет, та щоб ти всрався і не було води. Давай швидше відчиняй. А може... Від одного вогника до іншого. Але ніколи не до свого. Боже, хто це, ать його, придумав цей рівень? Так. Все вверх дном, да, пішло? Так, трать персонажа, знайди себе. Бо, типу, мені померти треба? Знайди персонажа, втрать себе. Втрать персонажа, знайди себе. Знайди персонажа, втрать себе. Дякую за підказку. А, деякі ролі краще не грати. А якщо я... Що-що, лимон?
Тут наче тільки яблука. Лимо. А тут хрестики. А тут нема хрестика. Так, беремо цей з хрестиком. Шукаємо лимон. Ну ось що він. Все, забрав собі. Виконано. Що ще? Лимон. Ну, лимон то й лимон. Так, ні, зачекайте, тут я все подивився. Тут плакатів, там такого нічого немає. О, музикант. Так, з собою ми зараз... так я зрозумів, де це я. Це я з цього починав цей... Цю главу взагалі. О, це мені. Дякую тобі. Це мені треба. Бо я таку вже одну пропустив, на жаль. От, це максимально погано, мені здається. Ні, зачекай, не вмикаємо. Навіщо вмикати? Що це дає? Не це його. А що я увімкнув? Палет. Що починається? А ну, спокійно. О-о-о-о-о-о-о-о! Ти за старе взявся, я дивлюсь. Та боже, щоб ти всрався. О, навіщо ти його вбив? Ти бачив, що твої друзі... А, тут зачинено! Відчіпись, будь ласка. Так, я, схоже на цьому рівні, мені здається. Манекенів краще не чіпати. Той, хто помирає, сплачує всі борги. Геніально. Так, давайте... давайте спробуємо не чіпати манекенів. А то вони і так повмирали в цій главі так багато разів. Так, все. Давай, давай, швидше. Так... Що ти, бігти швидше не можеш? Там за тобою таке... Женеться, що мені здається... Давай, давай. Так, а ні, схоже, все ж таки треба. Давай, давай, відходь. Блет, відчепись! А як ти... Треба, коротше, перший манекен, брат. Не бути. Кейм. Беремо перший манекен, там де він стріляє, да? Хоча ми можемо всі, можливо це буде якесь досягнення, типу. Ми пробіжимося по всім. А просто будемо від нього бігати. Давайте спробуємо так. Так, ти стріляй. Тепер ти. Ну давай! Де воно? Так, оно він. Тільки відходь. І ти відходь. Бо, типу, я його тут зачинив? Так, ну якщо це так, дійсно, то круто. Так, Титанік щось потонув. Та ні, вимикаю, нефіга. Воно мені треба. О, що знову? Все, є щось відчинити? Дякую, що відчинили мені двері. Ого. А. Ні, я керую. Але... Це було неочікувано. Не роби цього. Не роби цього. Чого саме? Назад я йти не можу. Мені тільки вперед. Не можу я назад йти. Чого, блін? Не роби цього, а в мене інших варіантів немає.
О, я можу в інший бік піти. Пішов я в інший бік, значить. Типу, я помер? Навіщо я його послухав? Не роби цього, не роби. Біг би за ним і все. Боже, все, коротше, як почав, так я не буду гру слухати. Як я захотів, так я і буду робити. Де я взагалі знаходжусь? Чия каюта, агов. Давай, крути, боже. Все, я пішов. А, мені не сюди. О, двері. Це мені. Але, да що ж таке? Так, вона прочула, що на борту ховалися діти, і була впевнена, що екіпаж ніколи їх не знайде. Ви ж пам'ятаєте стару відьму, всюди має бути порядок, і таке інше. Вони довіряться жінці, казала вона. Зайцям на борту не місце. Це абсурд, я посміхалася і кивала, як завжди. Отже, одного вечора вона пішла їх шукати і не повернулася. Можна це, будь ласка, ну, не співати? Де тут ви ж? В картині? Куди я знову потрапив? А можна я вже вийду додому? Тут била! Мать! Хоп ти втатався! Хоп ти реально татав прям як можна більше. Так, куди ми йдемо далі? У мене є ліхтарик. Є те, що не має бути. Не має бути. Зламане. Ми підозрюємо, що місіс, знехтувавши попередженнями екіпажу та наказами капітана, вирішила вийти на палубу у вітряну ніч і випадково впала за борт. Це вони, типу, розслідування провели, чуєте? Вище носа. З тобою все гаразд. Тебе не поранено? Сумувати нема чого. Нічого такого не сталося. Та все, йди до дупи, чуєш? Наганяєш мені тут. Просто треба бути обережніше. Та все, я кажу, відчепись від мене. Все, телевізор зламався. Ану, стукни по ньому декілька разів. І все пройде. Блять, в цій грі треба, ну, десь 40 тисяч дверей було наставити. Ото по кайфу їх відчиняти, я вам кажу. Кожного разу ти робиш одне й те саме. Один той самий рух. Це навіть не те, що ти просто натиснув, ти їх тягнеш на себе. Щось тут ні, нічого. О, це той самий силач. Я його пам'ятаю. Ми його вже бачили. Ага. Чому завжди я? А хто? Чому тебе не було поруч? Ніхто більше не міг мене захистити. Чому ти дозволив цьому чудовиську? Гнівний крик. А можливо, це не треба було робити? Навіщо я це роблю? Тут зачинено. Типу, я вбиваю свою сестру. Чи хто вона мені там? А в мене немає варіантів інших. Ну вибачай, коротше, це його. Дурень! Нікчема! Я тебе ненавиджу!
Я це во, ну, в мене не було варіантів. Гра не дає взагалі ніяких варіантів. Так, плакатів немає? Бле, та не повертайся, чуєш? Що треба робити? Так, я керую. Ти відчепіться від мене. Ти що таке? Та відчини, ти що? Здається, я зараз від когось бігти буду. Ну як від когось? 100%, блед. От зараз він тут. Так, відходь зразу. Зараз я підготуюсь. Відчиняй, да. А що, він навіть дригається, чуєте? А може за мною бігти ніхто й не почне? А може і почне? Нічого страшного, всяке буває. Погане теж. Що мені відходить? Я ще тут. Це не кінець. Біль мене, шрами згладять. Я не можу розвернутися. Коротше, спиною треба йти кудись. Просто треба йти спиною. Зараз мене щось розверне і буде скрімер. Вогонь все спалить. А, ні, в принципі, без скрімерів. Боже, де я знаходжусь? Що це таке? О, поглянь на неї. У неї все життя попереду. Скільки його залишилось? Роки? Чи лічені хвилини? Божевільний! Тссс! Я веду розмову, якої ти не чуєш. Круто. Тут зачинено? Да. О, що ти скажеш? Ти належиш мені. Вони належали мені. А я тобі не належу, я що тобі? Оп, дякую. Тіло місії все було знайдено квартирмейстером. Його непомітно викинули за борт. Чудовиська. Якщо капітан так хоче їх знайти, нехай самі шукає. Опа, вистава. В нашому театрі сьогодні вистава. А, мені треба знайти знову двері, да? Іде мої двері. Опа. То що таке? Так, ну це маяк. А мені треба двері. Кажучи, не дуже видно. Так, ну анімація тут була тільки в маяка, да, якась? Може він мені і треба? Можливо, він мені і треба. О, куди я потрапив? Дуже ти дивишся. О! Чому ти дозволив цьому чудовиську? О! Слабке посміховисько. Мені серце треба.
Ти нікчема! Вибачай, друже, ти ніщо! І я тебе ненавиджу! Так це чудовисько я чи що? Оп, ключик. Ключик від дверей? Де мені ще двері б знайти? Може десь двері з'являться отут? Мені треба, типу, впасти в них. Щось таке не підходить. Ага. Я не очікував такі маленькі двері побачити, чесно кажучи. Ай, збереження буде не сьогодні. Так. Зачинено, окей. Ну, до гори треба. Не пощастило тобі, друже. Тобі, схоже, теж. Не засмучуйте десь. Все буде нормально, хлопці. А, там, схоже, пожежа починається, да? А я не встиг? Не встиг. О! Забрав собі квітеньку. Чи не забрав ще? Щось мені квітенька не хочу віддавати. Можливо, її не треба було забрати. Вона наче лінійна, ця гра. Так, все, піднятися не можу. О, є збереження. Тоді на цьому я буду завершувати цю серію. Я дякую вам, що дивились. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Також заходьте на мій Twitch канал. Посилання є в описі до цього відео. А з вами був Агароша, тож до зустрічі та мирного неба над головою.